І продовження теми кривавої банди міліціонерів-перевертнів під орудою підполковника ГУБОС Ігоря Гончарова. У минулій програмі ми розповіли її довгу і моторошну історію, яка після вироків апеляційного суду Києва аж ніяк не закінчилася. Тепер усі засуджені подаватимуть апеляції у вищу інстанцію, і тільки після її рішення набудуть чинності суворі вердикти, зокрема, 2 довічних ув'язнення найактивнішим членам банди. І головне, саме тепер настають найважчі часи для того єдиного засудженого, який своїми викривальними показами фактично здав банду і допоміг правосуддю. Юрій Нестеров кілька років перебував на волі під безпрецедентною для України програмою захисту свідків. Після її скасування судом у серпні 2009-го Нестерова через посилені заходи безпеки утримували в окремому ізоляторі СБУ. Та тепер його знову можуть перевести до Лук'янівської тюрми. Тієї самої, де утримують усіх його колишніх поплічників, бандитів-перевертнів. І тоді життя Юрія Нестерова буде під смертельною загрозою, адже режим утримання на Лук'янівці у СІЗО номер 13 зовсім не гарантує в'язням безпеки. Тим паче таким важливим свідкам, як Юрій Нестеров, на чиїх показах і побудоване звинувачення проти гучної банди. У клітці судової зали під час читання вироку вони тримаються осторонь одне від одного. Злочинний конгломерат міліціонерів та бандитів та їхній колишній спільник, який, по суті, здав банду правосуддю. Йому немає чого ховатися від журналістів. Лише публічність дає йому шанс на виживання. Все одно я коли-то вийду із тюрми, я сподіваюся. А от його колишні подільники, навпаки, старанно ховають обличчя від телекамер. Так, ми себе не дозволяємо фотографувати і знімати. Але дарма так переймався Василь Гайдай, колишній слідчий столичного управління МВС у званні підполковника міліції. Його разом зі спільником Валерієм Мельниковим на прізвисько Рижий суддя Дзюбін засудив до довічного позбавлення волі. Ще троє учасників банди, зокрема колишній підполковник міліції Лисенко, отримали 15 років тюрми, а головний свідок обвинувачення і сам підсудний Юрій Нестеров – 10. Тепер можна зрозуміти, як у нас твориться в країні правосуддя і які гарантії дає государство тим, хто за них робить їхню роботу, якщо так можна сказати. Історія цього 41-річного киянина Юрія Нестерова унікальна. З 96-го по 2000-й учасник кривавої банди міліціонерів-перевертнів на чолі з підполковником ГУБОС і агентом СБУ Ігорем Гончаровим. Вони стежили за людьми, викрадали нібито заради викупу, але потім холоднокровно вбивали. З 2000-го по 2002-й Нестеров переховувався від своїх поплічників у Німеччині. З 2002-го по 2009-й вже тут, в Україні. За співпрацю зі слідством і цінні покази проти банди через реальну загрозу життю він потрапив під безпрецедентну програму захисту свідків. Ось постанова слідчого Генпрокуратури про застосування щодо Нестерова спеціальних заходів безпеки. Цілодобова охорона, конспірація, постійна зміна місця проживання. Та у серпні 2009-го програму захисту свідка своєю ухвалою припинив суддя. І Нестерова посадили за грати. Щоправда, згодом перевели із загального Лук'янівського СІЗО в окремий, більш захищений ізолятор СБУ. Заходи безпеки діють по сьогоднішній день. Він зараз утримається не в СІЗО номер 13, а утримується в СІЗО СБУ. Тобто до нього ніякого доступу з боку інших підсудних чи посторонніх осіб немає. Тому заходи безпеки до цього часу застосовуються. Протягом усіх цих довгих років тиск на родину Нестерова, постійні погрози йому особисто, а 7 років тому замах на його життя. І усе з однією метою – змусити його відмовитися від свідчень проти банди. Які-то люди більші за тим? Звісно, є. Високо. На сьогоднішній день вони займають постійну достатньо серйозно. А мені ще сидіти треба, так що я поки помовчу. Вважаєш, угрожати твоїй житті опасно? Я об цьому знаю, я кожен день пам'ятаю. Дружина і захисник Юрія Нестерова Тамара ходить на побачення до свого чоловіка двічі на тиждень. Вона розповідає, після винесення вироку, коли журналісти та адвокати покинули залу, із підсудними залишився лише конвой. І тоді у клітці спалахнула сутичка. Ледь не дійшло до насильства. Очень сильно все разозлились, особенно те, конечно, люди, которые получили пожизненное. А после чего Гайдай сказал, что вот уже показал свое истинное лицо, сказал, вот теперь ты приезжаешь на Лукьяновку, тебя переводят с изолятора СБУ, ты приезжаешь на Лукьяновку, тебя садят в ту камеру, в которую нам нужно. Я к тебе чуть ли не захожу лично в камеру, и ты под диктовку делаешь то, что нам нужно делать.
Справді, якщо Юрія Нестерова переведуть з ізолятора СБУ до Лук'янівської в'язниці, колишнім поплічникам буде набагато легше його дістати. У СІЗО номер 13 умови утримання та режим безпеки такі, що в'язні доволі часто гинуть. Іноді тюремники навіть не здатні врятувати їх від удару електричним струмом. Така трагедія сталася нещодавно із молодим хлопцем Романом Рубаном. Учинити розправу над Юрієм Нестеровим його колишні спільники можуть хоча б із бажання помсти. Не факт, что в итоге будут пожизненные заключения. Потому они так себя нагло ведут, потому что они еще надеются на своих покровителей, которые остались на свободе. То, что в итоге вот так сейчас это замнется, пресса ничего не будет говорить об этом, замнется, и они по-тихому выйдут по отсиженному. Владислав Кошмяков – останній из членов слідчо-оперативної группы у справі перевертнів. Когда они четко поймут, что они уже не выйдут с мест лишения свободы, тогда, я думаю, начнут всплывать и другие преступления. Я могу ответственно сказать, что за членами этой банды еще минимум 5 убийств. Довгий час він охороняв Нестерова на волі. Його звільнили з міліції у січні. І тепер, по суті, опікуватися долею Юрія Нестерова нема кому. То, що Нестеров отримав реальний срок, ну, це... Я, как, наверное, от лица всех оперативников скажу, что это просто подстава. Потому что это получилось пощечина всем правоохранительным органам. Версія про банду перевертнів як про утаємничену спеціальну групу для проведення позасудових розправ над неугодними підтверджує чимало правоохоронців. Це відео записали ще у січні 2004 року. На той випадок, якщо цінний підсудний Нестеров не доживе до суду зі своїми свідченнями. Я можу з впевненістю сказати, що існують ще інші люди, які залишились в тіні. Також з кримінальним прошлим, також і працівники міліції діючі. Один із законів сицилійської мафії зветься законом омерти, тобто мовчанки. Той, хто його порушує, за нормами злочинного світу приречений на смерть. Світовий досвід боротьби з організованими кримінальними групами свідчить, тільки співпраця зі слідством когось зсередини злочинного середовища може гарантувати успіх розслідування і справедливе покарання винних. І за це правосуддя повинно гарантувати такій людині безпеку і значне пом'якшення вироку. Юрій Нестеров наразі не отримав ні того, ні іншого. І боротьба за фізичне виживання – саме те, чим йому, зрадженому правосуддям, доведеться займатися у найближчі роки за ґратами.